Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Соловбіт, його незмінний ведучий, я Данило. І я нарешті насправді радий сказати, що я плюс-мінус повертаюся. Знаєте, я постійно кажу, потрошку повертаюся, потім роблю по 5-6 відео на тиждень, і потім знову тікаю, власне кажучи, власне кажучи, на захід сонця. Але ні, в цей раз я не буду так робити. Цей раз я дійсно буду потрошку робити відео. І сьогодні мені хотілося поглянути альбом Нікова під назвою Sonic the Switch, який я пропустив. І я хочу просто надолужити, власне кажучи, пропущене, тому що це реально легендарна робота. Let's go. Давайте на початку оцінимо обкладинку. Власне кажучи, тут Ніков, Діма Ніков, да, таки лежить. Оперся об ліжко. Він, я так розумію, спав. І, типу, власне кажучи, до речі, дуже добре працює з назвою самого відео, каже, з назвою альбому, власне кажучи. Та Сонь, ти спиш, типу, він як таки прокидається. Дивиться на Соню, да, як я розумію, і питає, Соня, ти спиш? Буквально, і все. Я так сестрі кажу, ти чи Даш, ти спиш, я сам голий. Чи ні? Ну, приблизно так само. Окей, let's go. А ні, до речі, не let's go, тут ще анотація є у нас до альбому. Альбом «Соня, ти спиш» зможе перенести вас через емоційний шлях героїв у стосунках, де відбуваються різнобарвні етапи. До моменту, поки вона не заснула. А, зрештою, артист ставить собі питання, чи я вірю в наше тимчасове більше, ніж у їхнє вічне. Що? Нічого не поняв. Давайте слухати. Йосип голий. Бля, я реально нічого не поняв. Перший трек у нас так солодко. Let's go. 3.17. Я жодного треку не слухав. Ой, це гітарка. Цікаво, до речі, хорош, гарно, гарно. А ти створена з блиском, сліпиш нічого лиш того. Ми знайомі лиш декілька тижнів, тому цікавість не вийшла. Я кажу, що не хочу стосунки, здається, також собі прошу. І ти бачиш, що робиш це так солодко. Під явочку. Так солодко. Оу, окей. Да, хорош. Ти що таке? І оці... Охуєнний це снейр, мабуть, да?
Мабуть, СНР називається. Я точно не певен в цьому, друзі, тому що я, знаєте, я не саунд, не аудіоінженер, не саунд-інженер. Ні разу в ваших FL-ках Ableton-ах не сидів, я не знаю, що там ще існує, крім FL-ок і Ableton, скоріше все, що ще. Але я знаю тільки дві ці програми. І що я хочу сказати, по-перше, контриб'ютор. Flight God, блядь, ніфіга собі, це мій хлопчина. Хочу сказати, що, як завжди, по-перше, дуже класний початок, дуже класна інтрушка для альбому. В тому плані, що це нас кайнда як якесь знайомлення, так? Знайомлення з, по-перше, самих головних героїв, грубо кажучи, цього альбому, да, цього релізу. Плюс знайомлення нас з ними. Ну так. Да. Ну, в принципі, тут, власне кажучи, це і, хотів я сказати, екранізується, да? Але це про це розповідається. Але дійсно, що слухаючи поки що цей трек, ну, типу, мимоволі ти візуалізуєш, і цьому дуже добре допомагає сама візуальна. Чому ми всі це візуалізує в голову? Аудіальна, власне кажучи, частина інженерії, да, цього треку, коли Нік Діма каже про таксі, і там чується, да, типу, звук цих машин, чи там ще декілька хвилин, потім звук оцього, що заходить, власне кажучи, у нас в під'їзд, да, оцей, типу, що відкриваються двері, піп, оцей пік стандартний, да, який я чув, насправді, дуже багато в дитинстві, бо в дитинстві багато в місті був. Зараз, то, звісно, я такий, я в селі кайфую, правильно, друзі, село це прикольно. І все це дуже сильно грає на, по-перше, на реально твою уяву. Плюс це дуже сильно, просто дійсно, що ти візуалізуєш, і реально це, блядь, воно просто як фільм, нахуй, сприймається, грубо кажучи, да? І знову ж таки, наскільки грамотно, наскільки добре. Насправді це не так і складно, але зробити це, щоб качало, щоб розйобувало, це складно, так? Це, власне кажучи, перехід у нас такого більш спокійного куплетику, да, де просто розповідається історія, і потім такий, як в дропчик, як в лід в приспіві, да, і ти брешеш, але робиш все так солодко. І знову ж таки, я хочу відмітити, наскільки класно Діма грається зі своїм голосом. Типу, це дуже сильно в другому куплеті особисто для мене прям відчувалося, да? Коли він такий, начебто на високих, чому ти відчуваєш так екзотично, знаєш, і так і, типу, я просто так не зможу зробити, тому що я не настільки добре працюю своїм голосом, тому що я, в принципі, цілому вокалу не займаюся, да? Тому мені буде важко це зробити. Але, типу, як починає він на високих тонах, на нотах, на високій ноті, і потім такий, як вниз, да? І починає, і наступний рядочок починає з низьких і переходить в високі. Ну, типу, наскільки просто він, ну, він просто, він, блядь, плаває, нахуй. Він як, блядь, я не знаю, він просто, він крутий в цьому плані, і ти слухаєш, блядь, буквально професіонала, нахуй, і це просто завжди приємно. І цей трек, він зроблений максимально, типу, він, я не знаю, його можна крити реально на репіті. Мало того, що тут дуже класна текстова складова, знову ж таки, да, то подружка не витримує свій дах, бо кокаїн хутко палить її ніздрі, як вона це утаїть. Собі не цікавить, ні в інтересах ти. Да, просто. А, ні, до речі, вони не знайомі, тому що, боже, ти знову з ювільним виглядом, да, знову, значить, вони вже бачили, значить, вони вже знайомі, просто знайомить нас, власне кажучи, з самими головними героями ця пісня. Я не точно причина мого виклику. Окей. Класно. Ну, просто, як завжди, класно, приємно слухати професіонали, знову ж таки, класно, в принципі, в другому зроблено, да? Перша четвірочка під ямочку, і потім скасовано з дропом, ну, це прям, очень хочу сказати, очень, блядь, ти що, фрік? Дуже, звісно, класно. Переходимо до другого треку. Другий трек у нас Кисті, да, скільки я пам'ятаю? Да, другий трек Кисті, на нього вже був огляд. Якщо не забуду, я прикріплю сюди. Ну, ми, звісно, його послухаємо, щоб зрозуміти повністю картину, да, але, типу, просто перейдемо далі. Оцей трек, коли я його почув, це просто інсейн. От як і казав, да? Блін, я просто, мені хочеться підспівувати цьому чуваку, йосово, блин. Ну, це все круто, все круто. That's insane. Бачите, прикольно.
Натік не задка, я його вимою. Незвичайний список волевиявлення, ніби в окулярах, що показує дівчину дивою. Волою в моїх руках, без одягу дивний страх. Ейфорію, я звичайно, скажу, що це говорю. Клас. Ти ж, блядь, це просто мелодіка, тут інсейн, я не знаю, що можна ще сказати. Просто інсейн мелодіка. І дропчик. Ну і меджин. Ну я не знаю. Я не знаю. У мене немає слів, блядь. Такий якийсь плавний перехід, я йому. Хорош. І оцей вдох, ви чули, вдих там був. Якийсь такий, блядь, не хочу повторити навіть. О, це теж дуже гарно зроблено, знову ж таки, хорош. У мене щось мурахи пішли, бля, охуєнно. Бля, наскільки ж... Охуєнне аранжування, просто я з нього вахую. Просто охуєнне аранжування, я не знаю, бля, що тут можна сказати ще нахуй. Я просто, справді, прислухавши цей трек ще раз, я на нього робив огляд, як я сказав, да? Прислухавши цей трек ще раз, я, знаєте, я аж помітив якісь прикольні такі дрібнички. Зазвичай, коли ти слухаєш трек вперше, навіть з текстом, навіть повністю перейнувши в цей вайб, ти все одно якісь моменти пропускаєш, да? Тому що неможливо просто все з першого разу прям... охопити, грубо кажучи, да? Тому приходиться трошки щось опускати, якісь моменти, тому що ти їх банально просто міг не помітити, да? І для цього, насправді, ти коли переслуховуєш треки, ти все більше поринаєш текст, все більше поринаєш вайб, ти все більше поринаєш атмосферу, якісь прикольні, цікаві дрібнички помічаєш, да? Наприклад, як отут в, після приспів, по-перше, дуже ахуєнний перехід, такий, ну, типу, от, типу, як в заспокійливий, да, такий перехід, просто, ну, просто він єбанутий. І ще там був такий подих, начебто, ну, це просто, насправді, дуже ахуєнно слухається. І ти можеш цього не помічати, коли ти слухаєш просто трек, да, просто на репіті, але... слухаючи отак повністю, поринаючи в цей трек, то це прям дуже класно створює єбануту просто атмосферу. І... тому ж таки, дуже класні рядки від Нікова, да, як я тут, я ще й в минулому разі це казав, да, що це дуже гарний, тілися в літ, але вона міняє агрегатний стан відбитками від пальців, ну це ж дуже гарно, не знаю, я просто слухаю це, і я просто насправді дивуюся, наскільки він реально, він ж це вигадав, блядь, ну imagine, ж треба було вигадати, блядь, оцей рядок, це пиздець. І ще теж охуєнно, да, незлічений список волевиявлень. Просто я це ще тоді відмічав, коли оглядав волевиявлень. Ну imagine, волевиявлень. Дуже складне слово, але наскільки він класно його, і наскільки у нього легко, і наскільки у нього невимушено сказав. І всі ці оці дрібнички просто створюють просто якийсь єбанутий вайб. Я на початку, ще коли слухав цей трек, блять, він вийшов, їбать його, майже півроку тому. Ні, навіть півроку тому він вийшов, я в шоці. Я коли його, коротше, потім додав собі в плейлист, переслуховував, мені не дуже подобалася назва в приспіві, типу, цікавить якість, а не назва, кажу, в рядочок приспіві, цікавить якість, а не кількість, да? Типу, я не дуже розумів, для чого він тут, типу, цілую її кисті, цікавить якість, а не кількість, ти все ближче і ближче, але вже нікуди не спішити, ну, зрозуміло, да? Всі ці рядочки, в принципі, make sense для мене, окрім цікавить якість, а не кількість. І єдине, у мене є пояснення, чому тут є цікавить якість, а не кількість, це...
грубо кажучи, ну да, у мене, до речі, другий варіант, поки я тут думав, да, у мене другий варіант, власне кажучи, виявився в голові після прослуховування так солодко. Та перший мій варіант був, це те, що цікавить якість, а не кількість, це те, що цікавить якість наших зустрічей, а не те, наскільки ми часу зустрічаємося, да, бачимося. Це в мене перша була думка, да, що може значити цей рядочок. А друга думка, це в мене, яка зараз винесла, це цікавить якість, а не кількість, це, власне кажучи, цікавить не те, скільки у мене багато дівчат в цілому, да, типу, там, протягом мого життя з'являється, а, типу, мені більше подобається, наскільки у нас все серйозно і наскільки вони серйозні, дівчата, да, ну, типу, якось так. Я одне з двох. Знову ж таки, зараз, да, розуміючи, що у мене є пояснення, мені вже легше слухати, а так мені просто він особисто для мене вибивався нібито від... з контексту, да, цей рядочок. Хоча зараз я розумію, що Ніков це точно той артист, який не буде вставляти рядочок просто заради того, щоб попасти в Риму, да, просто щоб заради зафілити якийсь, да, якийсь момент. Тут все має make sense і все, знаєте, створює тяглість історії, історичну тяглість. І все, кожен наступний рядок якось доєднує як воно, останнє, типу, предыдущий, забув українською, як буде предыдущий, попередній, да? І, ну, і просто дуже класно картина створюється, що цікаво, да, я по нього тут теж змінився, змінена структура самого тексту, да, це приспів, куплет, тобто у нас після куплету нічого немає, у нас є, бо є великий ризик знову втрапити в ту саму пастку, дуже гарне аутро, тобто яке, можливо, у нас якось до наступного треку, власне кажучи, да, у нас відсилає, який називається «Я також, міту». 2.14, let's go. До речі, 86 тисяч прослухав. Чомусь людям не сподобався цей трек. Зараз ми дізнаємося, чому. Там буде така цінувати, що ти сам собі там щось придумав, і все, ти там зробиш, вона там перестане працювати. Тому що ти сам собі це придумав. Не вона тобі це сказала, нічого ж не сталося, ти собі вже наперед. Ніхто ніяк не може передбачити. Окей. Окей. Отак от. Простір очищено, та на внутрішній, що не раз мусить повірити. Ти, що в тебе за спиною, лиш пусті ручники. Я ледве втримуюсь, щоб не вкрасти її урочі, не несуть він. Будь-ті шептать мені, не цілу на останок, чи краще забуті. Ага. Чи зможеться, бо вона в моїй постілі стемним, як нафта волосся, як вона до мене. О, блін, ж знову ж таки. Окей. Дуже хеві гітарка, мені подобається. Вона класно на атмосферу впливає, класно. Ой, тут, я думаю, буде такий малесенький дропчик, але його не сталося, окей. Просто чомусь у мене в голові прямо одразу та виникла така думка, що отут зараз дропчик буде такий малесенький, да, там на 7 секундочок, але його не сталося. Окей, дивіться, що я хочу сказати з цього приводу. Мені дуже подобається, по-перше, те, що Ніков дійсно дуже щирий зі своїми слухачами, зі своїми, ну да, слухачами, з ким ще, блядь. І оце інтро дуже схоже на нібито як його розмову або, по-перше, з якоюсь подругою, да, або з психологиною, що, в принципі, трошки... трошки нас, знаєте, занурює в особистість Діми Нікова, да? Тобто він доволі щиро ділиться своїми переживаннями, грубо кажучи, щиро ділиться своєю особистістю в
треках, так? І ось це кайда мені дуже, да, нагадує, мені здається, багато хто з нас так думає, багато хто з нас занадто багато думає, да, от занадто думати це мій червоний прапор, тому що дійсно, що я не знаю, як це сталося, я не знаю, звідки воно прийшло, але у багатьох, багато хто думає занадто багато і, типу, думає, що от зараз оце станеться, от я зараз оце зроблю, от я зараз щось ще не так зроблю, блядь, і мене всі перестануть любити, поважати і так далі, да, хоча дійсно, що, як і сказалося на початку в інтро, да, що це взагалі ніяк нахуй не має сенсу ніякого, просто ти собі в голові все придумав, ти собі в голові вже все вирішив, а людина то, блядь, навіть знати, що ти там думаєш і придумуєш, блядь, і вже нахуй все вирішив, чувак, пиздець, да, і потім ти таки розповідаєш, думаєш, а людина максимально вахує, тому що вона і не знала, блядь, що тут таке готується. Тому, да, тому я кайда розумію, про що Діманіков говорить, тому що в мене теж є такий овертінкінг максимальний. Тому я себе дуже часто ловлю на тому, що не можна оверсінкати, треба все обговорювати, і треба, грубо кажучи, да, не займатися оверсінкінгом. І що мені теж сподобалося, чомусь, коли почувши цей рядочок, я подумав, що, можливо, у Діманікова теж такий, знаєте, як, бля, як воно називається, тип прив'язаності уникаючий, да? Бо він сказав, що, зараз я знайду, ще краще забуті, да? Вулиці шептають мені, не цілуй наостанок, ще краще забуті. Тобто мені чомусь оце от. Або вулиці шептають мені це, або його якийсь внутрішній голос, да? Знову кажучи, можливо, його внутрішній тип прив'язаності уникаючи, да? Йому говорить, не цілую, забудь, просто і йди далі. Або це йому, можливо, кажуть друзі, рідні, не знаю, да? Тут теж можна по-різному сприймати цей рядочок. Місто, що я зможу це. От, бачиш, моє місто, що я зможу це. Тобто він все ж таки, знаєте, considering, тобто обдумує цей варіант, як забути її, але він не певен, що він це зможе зробити. Але насправді, друзі, я вам одразу кажу, ви зможете все, якщо ви, можливо, знаходитесь, власне кажучи, в якихось об'язаних стосунках, або розумієте, що далі знаходитися з цією людиною ви не хочете, але не можете її полишити, да? От, знову ж таки, не впевнений, чи я зможу це зробити, ви зможете зробити, це складно. Це потребуватиме від вас дуже великих, насправді, зусиль, але все можливо, друзі, в цьому світі, все можливо, тому не бійтеся пробувати щось нове, змінювати своє життя на краще, тому що краще зараз, аніж пізніше, коли буде ще гірше. Тому, друзі, ну, ви знаєте, що треба робити. В плані, до речі, я трошки зрозумів, чому цей трек набрав менше, ніж інші. Він такий, він... Знаєте, не можна ж робити кожен трек роз'єбним, да? От у нас був «Так солодко», у нас були «Кісті», це бенгери, це їбані бенгери, «Так солодко» це взагалі бенгери as fuck. І типу, ти ж не можеш робити кожен трек бенгером, да? Тому що, ну, це просто так не працює, грубо кажучи, да? І, по-перше, це буде реально шкодити в цілому прослуховувальності альбому, да? Тому що ти нібито будеш сприймати цей альбом просто як всі бенгери, ти то який трек сподобався, такий додав. Да? А коли є такі треки навколо як скіти, навколо як розмовні, навколо як трошки більше поглинають нас в історію, да? Вони, на жаль, вони не будуть типу бенгерами, да? Але вони дуже добре працюють на сприйняття, на атмосферу, на вайб. І без цього треку, а він такий є навколо, знаєте, перехідний, знову ж таки, тут як Діма розказує трошки більше про себе. І якось, начебто, він хоче бути далі з нею, але не певен, що це правильно, да? Грубо кажучи. Тому, типу, да, цей трек хороший, він в цьому плані трохи проринає, тому дуже цікаво. Насправді, якби не цей перехід, який доволі часто, доволі не роблять, да, виконавці, коли роблять подібні якісь альбомчики про якісь стосунки, про, да, про якісь такі історії з життя, дуже часто, дійсно, що уникають оцього от перехідного моменту, да? Він нібито наступає знато різко. І Діманіков тут добре зіграв, да? Що він, власне кажучи, дав цей трек. Я також, який трошки-трошки зробив цей перехід. І він зробив його доволі плавно, я хочу сказати. Тому давайте, друзі, наступний трек, це «Зупини її». І
Цей трек ми теж оглядали. Він через місяць вийшов після кісті, до речі. Translation English. О. Підтримую. Я можу влаштувати табу, відмовитись від сну, від звичок, що не було. О, бачиш? Продовження історії, клас. Це квіти, що ловлю, бо тимчасово забув, щоб притягнути це ні тут. У мене аж мурашки по шкірі пішли, хуяно. Це теж не охуєнно ж, блядь, ну. 20 баксів на краю стола. Вірю, що ти не штовхнеш місце і у центр тар. Справді хочеш утопитися зі мною у хвіртах. Вона 19 розуміє те, що я. Де реалізація згадає розповідав. Мої руки були складні, любов уже не так. Ой, тут грейві гітарочка вривається, я не знаю. Можеш зупинити мою внутрішню промову. Роз'єм. Роз'єм. От без рофлів. Коротше, нещодавно зрозумів, що можна виходить, можна, знаєте, апдейтити треки, які вже вийшли, так? Тобто ти просто береш, перезавантажиш той самий трек, да? І ти можеш його реально змінити. І, типу, як я поняв, я просто це почав реально помічати останнім часом, що люди реально доповнюють треки. Я це ще помітив в альбомі у Lover Lord Enemy. Rave Pistols, да? Я помітив, що вони ті треки, які вже вийшли, вони доповнили їх аутро, да? Аутро і переходами, типу, в наступний. І тут, мабуть, така сама ситуація, бо я реально не пам'ятаю, щоб там було «Сонь, ти спиш» в аутро, в цьому треті. Можливо, я кеплю, можливо, я, блядь, просто реально не пам'ятаю цього, а воно було. Але реально, мені здається, що не було цього аутро. І, власне кажучи, Демоніков додав просто пізніше, та? Перезавантажив цей трек. І просто додав цей «Сонь, ти спиш», бо я реально його не пам'ятаю. І знову ж таки, тут насправді в цьому конкретному треті, особисто в мене, реально виникає аж декілька, знаєте, типу, як тем для обговорень, для внутрішніх обговорень, да, знову ж таки, ти захочеш зупинити мою внутрішню промову, да, вони в мене особисто трапляються постійно і часто, знаєте. Можливо, це якась форма божевілля. Можливо, форма високого інтелекту. Не знаю точно, друзі. Якщо ви знаєте, можете написати. Власне кажучи, у нас в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так це те, що я доволі часто обговорюю речі сам з собою. Да? Я їх проговорю в своїй голові, їх проговорю, навіть вслух проговорю. Да? Я буває таке в мене, що я, наприклад, можу сидіти. Як, наприклад, поки готуюся до запуску, кажучи, відео, запуску, кажу, до запису відео, то буває таке, що я просто сиджу і щось обговорюю сам собі, просто якісь рандомні речі, знаєте, воно, типу, само по собі лізе в голову, і ти просто, я просто іноді дивлюся, я ж починаю запис, і такий сім задумався про щось, да? І я такий дивлюся, і чоловік просто шепотом хуярить що з собою, це з зовнішньої сторони просто виглядає, блядь, дивно as fuck, знаєте, як якось реально якийсь божевільний сидить, і шепотом хуярить сам собою, це дуже мемно, але мені подобається так робити, так, да? І,
чесно кажучи, і що мене радує? Правда, для мене особисто це, знаєте, як признак, як українською признак буде, щоб гарненько сказати, я не пам'ятаю, вибачте, друзі, не пам'ятаю, як признак українською буде, да? Як доволі хороший показник, да? Показник хорошого треку, хорошої музики, це коли ти слухаєш трек, і він в тебе викликає внутрішні промови, викликає якісь моменти для обговорення. Хочеться обговорити сказані тези в треці, да? Самим собою. І це ахуєнно, коли таке виникає. У мене особисто після рядочку, блядь, вона в 19 розуміє те, що я. Оце от такий мені рядочок. Я скажу, типу, він мені не те, щоб не сподобався, але він в мене виникло внутрішній конфлікт з цього приводу. Да? Тому що, по-перше, треба розуміти, да, що вік в цілому, він майже нічого не значить. Він, скоріше, обумовлює твої, знаєте, оці от, твій соціальний, соціальну ситуацію, в якій ти зараз знаходишся, да? Скоріше, я там, наприклад, кажу тобі 16, в цілому ти можеш бути розумним в 16, ти можеш розумним бути в 15, можеш дуже багато речей знати з цього життя і так далі, да? Але твій вік 16, наприклад, да, обумовлює твою соціальний стан, соціальну ситуацію, як ти школяр. Тобто ти не можеш, ну ладно, в 16 може вже не школярі, я не знаю, якщо я вже не пам'ятаю, коли там школу закінчують. Тобто ти можеш бути розумним, але все одно в плані соціального статусу, грубо кажучи, ти школяр, так? Да? 18 років, це вже, ти теж можеш бути як і розумним, як і не дуже розумним, але твій соціальний статус, це типу, грубо кажучи, ти вже типу дорослий, так? Да? Це там рання дорослість, якщо з психологічної точки зору дивитися на це. Там, наприклад, 30 років, це теж твій соціальний статус, це ти вже фул, знаєш, дорослий, так? Да? І типу, хоча й можна бути розуміти, що таке те, що я, да, в 19 років, але все одно, соціальний статус, це доволі важливо. І, знаєте, я часто почав помічати, наприклад, у себе, да? Я стараюся не знайомитися, наприклад, з, не кажу це за друзів, скоріше за дівчат, яких я, наприклад, би сприймав в якомусь романтичному випадку. Я стараюсь не шукати тих, які молодші мене, тому що, не знаю, у мене якось так склалося, що просто всі мої, да, звісно, що романтичні стосунки були з дівчатами, які молодші мене, да, там на 2 роки, на 1 рік, на 3 роки, але вони були молодші мене, і в мене ніколи не було досвіду знайомство з дівчатами, які старше мене, або які мого віку, грубо кажучи, да? Я, типу, з ними не зустрічався. Ладно, у мене було, ну, ладно, може, не було. Я вже не пам'ятаю, скільки років, ладно. Ну, коротше, в, грубо кажучи, в стандартному, да, вони всі були молодші мене. І от, типу, я трошки скептично да, до цього відношуся, да, наприклад, ставлюся, точніше. Коли людині 22-23, я не знаю, скільки Дімі Нікову років, чесно, я не можу сказати, я це знаю. Але, скоріше, йому 22+, мені чомусь здається, можливо, навіть 25. Чомусь у мене така цифра виникла в голові. І, типу, коли тобі 25, а ти, наприклад, знайомишся з дівчиною, якій 19, мені здається, що вона мала пиздець. Ну, от реально, мені здається, це мала, вона пиздець. Ну, типу, мала, ну, дуже маленька дівчина. Хоча 19, я ж кажу, да? Мені здається, це все ж таки щось грається з соціальним статусом більше, да? Можливо. 25 ти вже закінчив університет, наприклад, да? 19 вона тільки-тільки його, ну, там, скільки це, другий курс чи третій, я не знаю. Другий, мабуть, курс, да? 19. Щось таке. Типу, можливо, це тільки моя проблема, да? Що я, наприклад, якийсь соціальний статус ставлю вище, наприклад, ніж якісь розумові здібності, чи там здібності людини там до, не розумові, а, ну, розумові, да, і оці от особистісні, да, ставлю вище, можливо, ніж соціальний статус. Не знаю. Якось так, да? Але в будь-якому разі це дуже цікаво. Дуже цікавий рядочок. Я не знаю, я не знаю, як може один рядочок виникнути, блядь, розмову нахуй на 5 хвилин. Я не знаю, як це працює. В цілому, з приводу треку, от знову ж таки, да, як я казав, що там розйоби не можна пускати, але у нас буквально з 4 треків 3 розйобних. Ну, типу, так солодко, кисть і зупини її. До речі, я люблю, коли роблять так, що якщо виходить альбом, а треки з альбому вже виходили. Я дуже люблю, коли їх вставляють на початку, да? Типу, ми їх швиденько пройшли, за 4 треки ми вже пройшли 2, які вийшли, і далі в нас буде все новеньке, всі новенькі. Це мені дуже подобається. І цей трек я наспівував, поки, блядь, готував собі їжу, да, сьогодні. Тому що я знаю, я сьогодні буду записувати Ніко, я сказав цей трек, зупини її, дуже охуєнний приспів, дуже охуєнний брідж, ну я не знаю, навіть в плані
аудіосупроводу, да, мені здається, я знову ж таки оглядав цей трек, і там, в принципі, в тому огляді, мені здається, я все сказав. Тому давайте переходимо до наступного. Це «Хто перший?» «Who's first?» 2.50, let's go. Ми в Україні, але поцілунка з Франції. Бейбі, я крізі, тримай мене на дистанції. Ого! Я повинен і заберу все. Поруч нею корумповані нарда та поза фракції. Ти кажеш, ні, ім'я образила. Зі 5 хвилин крім дождав, що лице ніби ніщо не трапилось. Я розганяю, як перший спорткар. Ми випадково стукнули зубами зі пінне, як трапези. Її пластичність, я згадую бальні танці. Та бойові мистецтво нині мені ближче. Бо на питання, як ти, я кажу, обличте. Ого! Закохатися у тебе, як стрибати з парашутом, знаючи, що він ніколи не розкриється. Але літак на висоті мого лібідо, якщо я не наважусь, то штовхнути спину. Пам'ятаєш білий колір всіх моїх дверей, поцілунки на підлозі під платівкою з дверей. Я притискаю щоки до своїх і відчуваю, що енергія пронизує мій череп. Я не із тих, хто просуває манастир. Чуже жіноче тіло, що не в смак, це не моє. Я не фіксую, але щось мене притягує. Чи тон твої шкіри рахи, чи зуду перші. Хто крім нас не знайде відповіді на це питання? Як ти думаєш, то перші? Розірву іншому серце. То що буде ДНБ? Гад, ні, то ти буде ДНБ. Ну, може, ваву треба. God bless, да, будь ласка. А не буде ДНБ. А може буде? Нічі, цікаво. Окей, драмковий у вас, прикольно. Ого! До речі, без рофлю, мені здається, 100% Діма Ніков думав про те, щоб пустити в приспіві, в другій частині приспіву і в аутро DNB. Я думаю, він точно про це думав. Блять, це ж настільки воно просилося само собою. Типу, ти знаєш, таку малесеньку драмочку така, щоб ти тихесенько грала, і мені здається, це було б дуже розйобно. Але Діма Ніков подумав, можливо, це занадто тривіально, і він таке зробив, він пішов максимально нетривіальним шляхом, додавши якісь прикольні оці всі бочечки, потім травку вірвалася, ну травку вона доволі проставила, да, просто, але, типу, да, але він нетривіальним способом вийшов від цього, і я, чесно скажу, він мене здивував, молодець. Я не хочу сказати, що це було б, що це особисто для мене краще, ніж DNB-шка була б. Але він мене здивував, і мене це радує. Я люблю, коли мене люди дивують, да? Це прикольно. Ну, як мінімум, музичні виконавці, скоріше, да, в плані музичному. Коли люди дивують, особливо неприємно, це дуже прикольно. А в музичному плані, в принципі, це цікаво і це прикольно, так. Да. І знову ж таки, у нас от продовжується оця історія, офігеть, до речі, куплет величезний, бридж, перехід в приспів, сама по собі вайб цього треку, да, дуже добре він впорався в плані аранжування, да, Діма Ніков. Це, в принципі, ми бачимо, да, що він сам, він продюсер своїх власних треків, він все повністю сам робить, і це, насправді, охуєть, це дуже сильно впливає на, дійсно, що на атмосферу цього треку. І дуже класно він попрацював з вайбом. Просто, наскільки все разом працює охуєнно, текст, просто саме по собі аранжування, знову ж таки, отут охуєнно мені дуже сподобалося, да,
заховатися у тебе, як стрибати з парашутом, значить, що він ніколи не розкриється, але літак на висоті мого лібідо, розумієш? І, блядь, охуєнно написано. Літак на висоті мого лібідо, якщо не наважусь, то штовхнути спину, тобто... Нібито у нього і немає вибору, блядь, як треба стрибати, треба закохатися, да? Знаючи, що це буде ахуєть як боляче. Але ж ти бачиш, знову ж таки, тут, скоріш за все, бать, включився, да? Психолог додало, включився. Тут, скоріш за все, грає, я так розумію, минулий, дуже болючий, да, досвід самого Діменікової. Тепер він боїться, що це, що те саме повториться з нею. Але розуміючи туди, куди вони зайшли, да, на якому рівні вони знаходяться, їхні почуття, він розуміє, що я вже закохався, просто я це не визнаю. Да? І коли я визнаю, що я закохався, тоді буде пиздець. Да? І, грубо кажучи, потім іде брідж, да, де він її, знову ж таки, типу, як ідеалізує, ну, можливо, просто розповідає про те, як вона гарна, да, як вона прекрасна. Ну, не гарна, прекрасна. І потім приспів, як ти думаєш, хто перший, та розірвав іншому серце, тобто. Плюс оце, він боїться тим, що, наприклад, це не буде взаємно, знову ж таки, да, як він казав в другому треті, начебто, да, про те, що я люблю взаємність, в третьому, мабуть, да, це було, про те, що я люблю взаємність, не люблю невзаємність, вона теж. Але в будь-якому разі ти боїшся сказати, що я закохався навіть сам собі, тому що ти думаєш, а раптом вона не закохалась. І я цим просто, ну, і вона цим розірве мені серце, або вона думає так само, наприклад, да? І, можливо, про це щось і розповідається. І потім оце от заключний, власне кажучи, в приспіві слова, не вмикається звук і решту тому, хто одягне тобі перстень, золотий перстень. Тобто все ж таки, наскільки би сильно не думав Діма, що він в неї закохався, він розуміє, що це не буде майбутнього, да? І, до речі, що писалося в анотаціях до альбому. Так, що він не бачить тут майбутнього в цих стосунках, але він розуміє, що він безмежно кохає її. Ну, типу, ну, поки що не розуміє, можливо, зрозуміє пізніше. Але, да, просто, типу, знаєш, це як реально, це як гра, блядь, якусь, нахуй, російсько-руську рулетку, да, ну, грубо кажучи. Ну, типу, випасться за таку аналогію, бо я просто захотів її привести, тому що вона доволі знайома, да, ви, типу, ви знаєте, що є один патрон, і, типу, ви по черзі, грубо кажучи, да, натискаєте на курок, блядь, і ви знаєте, що колись настане той момент, коли, блядь, буде там не пустий, власне кажучи, да, а заряджений. І, типу, коли це стане, і ти як думаєш, хто перший, да, розірве іншому серце? Типу, хто перший обірве ці стосунки, які з самого початку не будуть серйозними? Хоча теж питання, чому вони не будуть серйозними? Але мені здається, що пописати це дуже складно, по-перше. Скоріше за все, навіть сам Тіманіков не розуміє, чому вони не будуть серйозними, да? А по-друге, ще писати це в треках. Ну, можливо, просто пізніше це буде, не знаю. Давайте наступний трек у нас, допоки її не відніме. Ого. 105 тисяч стрімів, 252, let's go. Let's fucking go. Until she goes numb. Так. Не дуже розумію, допоки її не відніме. Не дуже розумію. Сенс? Оперативно. Оперативно, ну а як по-іншому? Любов як напів, у якому щось підмішано. Важливий символ того, що ми стали ближчими. Це моя музика, що не зупинно пишеться. Налита чаша спогадів, що розливаються. Їх не альбоми, але більше, ніж досягнути. Мої наміри, як перегнута палиця. Максималістом бути іноді за склад. Я нікому не казав, що люблю. Сонце не кажи, що я не встиг. Віриш, світлий час, ні, без вогню. Ото той вигнав подвійний, хорош. Ахуєй.
руку не, від, не відніметь, окей. Я таки замість пів на лиці, ніяк нічого не втратити. Уникові записи в наші дні, між проти в очному світі. Можна я замість з'явиться, що встигнемо з цим покінчити. Спозіваючи на моїй руці, допоки її не відніметь. Додалися, да? Окей. Бля, ахуєнно зроблено. Ахуєнно зроблено. За особисто, особливо це аутро. Де він додав ха-ха. Я не знаю, Діма просто вигадав, блядь, якісь ну, максимально імбануті. Типу, всі ці вигуки, це всі ці як проспівування, це просто насправді інсейн. Ти це слухаєш, і ти просто в шоці від того, наскільки це грамотно, наскільки це класно, наскільки це, блядь, просто прекрасно звучить, і, типу, просто можна насолоджуватися його голосом, тому що це ахуєть. Тому що це ахуєть. Я просто, насправді, навіть вже не говорю про це, тому що я просто все сказав ще в першому, там, чи третьому, третій, да, чи другому. Наскільки єбанутись можна, блядь. Від того, що взагалі Діманіков показує в плані свого голосу, в плані вокалу, да? І, блядь, ладно, не одним вокалом єдині, власне кажучи, тут же ще й єбанута просто по тексту і складові, да? Просто що й розповідається, наприклад, да? Зараз. Де ти, блядь? Лабіринт йобаний. То тут, да, а, от. Ти ще віриш в світлий час? Дні без вогню, коли не знадобиться оберіг. І наскільки би лухим не був наш кут, я майбутнє розгадав цей лабіринт. Тобто це дуже добре стакається з тим, що він казав до того Діма, да? Про те, що він займається оверсінкінгом, і про те, що він, грубо кажучи, вже все в своїй голові придумав. І вже сам знає, як буде продовжуватися, да, все це. І про що він говорить тут, да? Наскільки би лухим не був наш кут, але я вже все знаю, я вже все вирішив за нас обох, розумієш? І от тут далі йде, бо про те, що ти маєш абсолютний слух, мене чують тисячі, але не чуєш ти. Оце, до речі, по-перше, дуже гарний, дуже класний виєбон. Дуже грамотний, який я максимально одобрю. Але не чуєш ти, він же ж гарно завернутий, розумієш? І, типу, і просто разом це все дуже класно слухається. І, типу, то знову ж таки можна довго обговорювати, да? Бо Діманіков просто сам вирішив, що він не хоче бути з нею, але от він не казав, що люблю. Він не казав, що люблю. Максималісто буде йти за склад. Це знову ж таки про той самий межовий розлад, який я, до речі, в відосі, коли оглядав Янкірі, я називав це біполярним, да? А це насправді межовий розлад, да? Це не біполярність, це все таки трошки інше. Навіть не трошки, навіть доволі сильно, да, інше. Це все ж таки ближче до межового розладу, да? Ближче до якогось максималізму. Або так, або ніяк. От, до речі, я ніколи не казав, що люблю, да? Тобто він не казав їй, він її як не баундив, знаєте, не прив'язував до себе тим, що він не казав зайвих слів, да, які він міг потім, типу, якось жалкувати, що він їх сказав, да? Сонце не каже, що я не встиг, ти ще віриш, що цілий час дні без вогню, тобто, ой, вона якраз таки, можливо, думає, що в них все серйозно, і що у них може бути все серйозно, але ні. Діманіков, Соня, Діманіков вже все придумав. Все за вас вирішив, да? І це...
І от це так, насправді минулий трек зовсім по-іншому навіть трохи розкривається особисто для мене, да? Типу, слова «Хто кому першим зробить боляче», Діменіков розуміє, що він чекає, коли вона зробить цей перший крок, тому що, щоб не взяти на себе оцю провину, щоб не взяти на себе оцю відповідальність за прийняття рішення, да? Але, можливо, він якось, типу, натякає, да? Мене не чують тисячі, але не чуєш, що він якось натякає на те, що їм треба розійтися, і те, що їм це несерйозно. А вона не хоче її чути, і вона вірить в світлий час. Дні без вогню. Ахуєть. І знову ж таки, просто дуже гарні словесні оберти, просто охуєнні. Облікові записи в наші дні тихнуть у гучному світі. Тривожна приявність не з'явиться, якщо встигнемо з цим покінчити. Бачиш, він натякає. Спи зігріваючи на моїй руці, але ж ти бачиш, він все одно не хоче просто брати відповідальність за цей перший, за перший крок. Або, можливо, він не хоче просто з нею розставатися і все. І можна спробувати щось серйозне. Просто він боїться, наприклад, да? Теж таке можливо. Ну, коротше, тут насправді дуже їбать. І дуже їбать, сказав. Дуже прикольно, дуже класно загорнуто. І мені було б цікаво реально цю історію почути від Соні, да? Зі сторони Соні. Якби це ще й якось розкривалося, ще й так, не знаю, наприклад, дві частини, типу, альбом виділено дві частини з однієї і з другої, і потім якось це все об'єднується. Коротше, я вже собі надумав пиздець багато, але це реально цікаво. Давайте наступний трек сутінки Twilight. Блін, англійською дуже класно звучить, да? Twilight. Прям класно звучить. І знову ж таки, якісь, наскільки єбануті мелодії нікого демонструють в цьому альбомі. Це пиздець. Оу. Ні була за звуки, благо ніхто за ним вміє читати думки. Ой, чи потягнув? Сутливий досвід освітлених фотостудії, приватний простір порушить сутінки, колір будь-який, чорний недолюблений, червоний збуджує, волосся заплуталось, задихайся, розплутую. Сутінки, захист будь-який, штучний або гумовий, вітальний гуглений. Без його присутності. Сутінки, колір будь-який, чорний недолюблений, червоний збуджує, волосся заплуталось, задихайся, розплутую. Сутінки, захист будь-який, штучний або гумовий, вітальний гуглений, а сука, вітальний гуглений, охуєть. Без його присутності. Він сплин рідів, я перестимульований, віскою смітник, бо вийдуть перемовини. Від плинтуса до цифри, що не міститься у голову, зношу діалог, роблю жертву задля творчості. Спалив човни, але на спогади скріншот, і розійшлися, як квитки на мої шоу. Я висував зовсім нічого, схоже на больовий шок, а поки моя Соня спить, я ледве себе знайшов. День я зібраний, вночі складаюсь по частинам, ріби сітер, як я без її тихих вдихів. Емоції на графік, психологічне насилля, бейбі, в нас тут вакханалія, і я не про квартиру. Тримати від іншої щось вище, ніж тіло. Як побачити мене у клубі майже неможливо. Мені не йде прізвисько сутне. Приватний простір порушують сутінки, колір будь-який, чорний недолюблений, червоний спожує, волосся заплуталось. Задихайся, розпутую. Сутінки, захист будь-який, штучний або гумовий, вітальний гуглений. Без його присутності. Сутінки, колір будь-який. Так, як і думав, що таке буде, окей. Чорний спожує, волосся заплутало. Задихайся, розпутую. Захист будь-який, штучний або гумовий, вітальний гуглений, точно не розгублено. Без його
Ой, ці бочечки б'ють аж в мозок, офігенно. Це класно, вони дуже глибокі, дуже такі жирнючі. Це охуєнно. Охуєнно. Цей трек от 3.36, да? У нас був трек так солодко, який йшов 3.17, буквально на 10 секунд, на 20 секундочок, менше, да? Чесно, цей трек на початку, перша його частина, мені ахуєть як зайшла. Ахуєть як зайшла. Я слухаю, наскільки класне аранжування, наскільки класна саунд-інженерія, знову ж таки, да? Ну, не зображаю те саме, аранжування, саунд-інженерія, це те саме буквально, да? Наскільки класна текст працює, наскільки класно, знову ж таки, словесні оберти. Словенні, мовленьєві оберти. Не знаю, як точно це сказати, але охуєнно. Я прям просто голодно розотеплію від поцілунків, знову ж таки. Да, це, ну, це таки, це вже стандартне для Діми Нікова, але все одно гарно. Солодні сльози, справді, я тебе розчули. Цнотливий досвід освітлених студій, да, фотостудій. Теж, типу, охуєнно сказано. Приватний простір порушують сутінки. Колір будь-який, чорний недолюблений, червоне збуджує, волосся заплуталось. Дихай і розплутую. Ну, типу, охуєть, як він тут працює по мелодіки. Просто єбанутись можна. Знову ж таки, текст. Сутінки, захист будь-який, штучний або гумовий, вітальний, гуглений. Це взагалі... Це просто інсейн, ну це ж треба було додуматись. Ми точно не розгубимось без його присутності, без присутності захисту. Це просто охуєть. Це охуєть. Ну, блядь, в плані тексту складової, ну, в мене немає до чого доїбатися. Єдине, що да, мені здається, цей трек трохи затягнений, 3.36. Друга частина треку, ну, особисто для мене вже просто була, знаєте, нудновадною. Особливо цей приспів, окей, він його... По-перше, да, додалася у нас оця бочечка, такий ту-ту-ту-ту-ту-ту, да, чи вона і була в першому, не пам'ятаю, да, але в другому приспіві, як у мене в другій частині другого приспіву, додалися оці вже стандартні навколо, да, для Діми Нікова драмочка стандартна. Да. От теж, типу, гарні спали в човни, але на спогад є скріншот, да, теж класно, інстплінрідів. Я перестимульований, віський смітник, бо вийдуть перемовини, від плинтуса до цифри, що не вміститься в голову, на що діалог робить жертви задля творчості, да? Знову ж таки, можливо, це, до речі, відсилає нас теж у... Ну, зрозуміло, що Діма Ніков не відсилав, тому що, блядь, по-перше, це альбом раніше, ніж альбом Ян Скірі, наскільки я знаю. Тому я не можу сказати, що я тут відсилав. Я щось забув, що цей альбом місяць тому вийшов. Да. Було схоже була рядочок у Янг Кірі, да? Що він, типу, я живу якесь йобнуте життя. А ні, не Янг Кірі, можливо, навіть у Костюченка, да, це було теж щось схоже. Що, типу, я живу це єбануте життя, типу, щоб просто було про щось про що писати, грубо кажучи, да? Типу, можливо, тут про це теж має йдеться. Не відчував зовсім нічого, схоже на больовий шок. І ноги розійшлися, як відкинув мій шов, ну, знову ж таки, да? Дуже гарно обернений виєбон, я так і люблю. Поки моя сьогодні спить, але де себе знає, що в день я зібраний, наче тріббе сітера. Сітер, не знаєш, що це таке? Можливо, щось наркотичне. Емоції на графік, психологічне насилля, бо у нас у твоєму каналі, я не прикватив, тримаю дати від іншої щось вище, аніж тіло. Майже неможливо. Во! Тобто він все ж таки розуміє, да, що вона не тільки тілом його приваблює, а й своїм внутрішнім світом, да, що, в принципі, мене радує особисто. І, можливо, все ж таки вони прийдуть якось консенсусу, бо у нас ще три треки, Йосип Голий, ніфіга собі, давай, let's go наступний. Ще хотів додати до минулого треку, я тут теж придумав, поки блядь, пішов попіся, придумав ще один прикол, да? Там ж був рядочок, що чи не розгубимось ми без його присутності, тобто захист, вітальний або гумовий, тобто тут можна навіть теж по декілька таких, мовити, ітерацій придумати, да? Цих рядочків. Це те, що, наприклад, коли вони захочуть створити сім'ю, наприклад, да? Ну, в принципі, я думаю, ми багато хто з нас, наприклад, фантазує, коли там зустрічається з якоюсь новою людиною, фантазує, яка була б у нас сім'я, да? І, типу, наприклад, Діма Ніков
або вони разом, типу, думають про те, наприклад, якби вони створили сім'ю, да, і захотіли зробити дитину. Знаєте, якщо ви хочете зробити дитину, то треба займатися сексом без захисту, тому що в інакше, блядь, дитина, грубо кажучи, не зробиться, да? І вони, можливо, якраз таки обдумують, чи не розгубимося ми, тобто, чи ми будемо впевнені, що ми хочемо сім'ю, да? Що ми хочемо вивести наші стосунки на настільки високий рівень, що ми готові будемо зробити дитину. Можливо, навіть в цьому плані, да? Це така ітерація, як в мене особисто в голові виникла. Знову ж таки, да, я хочу повторити, що те, що я тут говорю, це не істина. Це не істина, це мої думки, це те, як я бачу, як я інтерпретую те, що я чую від Діми Нікова, да? Знову ж таки, можливо, він десь пояснював це все, я не читав, можливо, в якомусь пості в Інстаграмі, можливо, ще десь, да? Ну, я в будь-якому разі це все мої особисті думки з цього приводу, тому, друзі, ви можете з ними погоджуватися, можете не погоджуватися, це виключно ваше право. Я, власне кажучи, на своєму YouTube-каналі говорю свої думки, да, тому вони можуть бути правдивими, вони вправдивими і так далі. Тобто це вже така справа. Наступний трек у нас «Бальзам», 2 хвилинки, let's go. Бачу критики, я не менехту, їх думку... Ха-ха, це про мене чи що? О-о-о! Ну я б не сказав! Впливаю на мій смак жінка. Я довитий стиль, я видихаю дим. Ти добре знаєш, він мені чужий. Поновити з міста моїх парадин, про пейзаж наших взаємотій. Спільне кубки, медалі, статуетки. Подібне. Ти законив всесвіту. Як я хрипучим голосом казав, що твої груди неземна краса, і одяг мали, щоб я могла зняв. Ти знову хочеш, щоб це був я, влучила в слабкі місця, бо мені ніколи не шугне газа. Давати в холод це не твій дарян, бо моїй душі потрібен твій бальсам. Як я хрипучим голосом казав, що твої груди неземна краса, ого! Йоу! Ооо, ще 30 хвилин до утра! О, 30 секунд ще все. Ахуєть. Це просто... What am I listening to? Друзі, я в ахуї, чесно. Чесно, я сиджу в ахуї просто з того, що... Загалом, блядь, я просто тільки що послухав. По-перше, просто декілька насправді є ключових і дуже значущих пунктів, по яким цей трек це щось новеньке від Нікова. Окей, аранжування не входить в цей пункт, тому що дроп вже той, який використав Ніков в цьому конкретному альбомі 5 разів. Чи 6 навіть. Оцей типу тун-тун. Поняв, да? Такий тун-тун. Оцей, типу, ти його чуєш, блядь, майже в кожному треці. І чесно, він мені вже трохи починає набридати. Типу, я розумію, блін, він прикольний, це як фішечка така Нікова, але чесно, ну забагато для мене особисто, да? Подібно якогось дропчику, подібного розвитку. Бо він реально, блядь, він так само виглядає. Окей, він трошки іншими нотами, да? Забарвлений. Десь там вище, тихіше, там і так далі. Але, типу, він буквально просто по такій самій структурі зроблений, блядь. І мене це трохи бісить, типу, мені це трохи не подобається, бо я вже задовбався його слухати. Але, заходячи з плюсів, заходячи з йобнутих плюсів цього треку,
По-перше, ось цей момент. Ось цей момент. Я можу його порівняти з моментом у Костюченка на альбомі «Квіт». Останній трек «Квітка». Такий єбанутий прикол з цими вдохами і видихами. Це насправді геніально. І цим користується реально дуже мало людей. Як Костюченко розповідав, що у нього протягом всього треку є вдохи-видихи, а на приспіві вони, типу, причащаються, це не те слово, да? Прискорюються, да? Типу, як ти ніби задихаєшся, да? Ніби якийсь нервовий зрив, як воно називається, те, панічка, да? Є ніби панічна атака. І от у Нікова тут було так само. Ну, типу, я не порівнюю, що це теж там якась навколо чи панічна атака, чи щось типу того, да? У нас обоїх є спільне, обох, і він тут уже починає, да, нібито так, типу, як йому складно це говорити, і потім, і він десь секунд 5 чи 10, він просто дихав, і, типу, йому було складно сказати ці слова, подібне тягне до подібного, да, і, типу, я спочатку думаю, ну, може, це там буквально 2-3-4 вдохи буде, і він, типу, скаже подібне, але ні, він їх розтягнув ще до 10, там, чи до 5, чи до 15 цих вдохів. І потім сказав, і я просто з цього отак от. Я отак от був, я отак от просто. Я просто випав, отак от, блядь. Бо це пизда. Бо це пизда. Наскільки це охуєнно. І другий, блядь, мамонт, нахуй. Другий, блядь, слон цього треку, на якому стоїть цей трек, блядь. Це те, що Ніков, блядь, вперше, я не знаю за скільки, але він змінив свій вокал, в плані він залишився таким самим по структурі, да? Але він додав туди як такий як крик, як надрив голосу. Тобто він прямо так, прям дуже емоційно, прям дуже, знаєте, як з самої душі ніби виривав ці рядочки. І це єбать як свіжо слухалося, і це просто дуже сильно мені особисто вплинуло на мою, ну, мені, блядь, я просто в ахуї, нахуй, я не знаю, як ще можна сказати, це ахуєть, я хочу, щоб частіше Ніков реально, ми вже, знаєш, як то кажуть, ми вже зрозуміли, що цей чувак єбанутий вокаліст, ми вже це зрозуміли. Це ми в кожному треці чуємо, знаєш, і навіть найкраще, навіть найхороше набридає з часом. І хочеться реально чути від Нікова більше експериментів з вокалом, от як тут було. Це звучало просто ахуєнно. Це просто нев'єбєнно звучало, блядь. Клас. Клас. І що класно, аутро 30 секунд, буквально сам трек півтори хвилини йде, так? І аутро 30 секунд. Дуже любить Ніков робити аутро довгі, і вони пасують для його музики 100%. Вони, знаєш, вони як... Це як після смак, після терапії, наприклад, да? Типу, ти, поки йде це аутро, ти обдумуєш, грубо кажучи, все, що ти почув, да? Це як, типу, після сеансу, ти там обдумуєш все, що ви обговорювали, от тут так само, да? Ну, це, блядь, це охуєнно. Це охуєнно. Давайте, друзі, наступний трек, блін. Цей трек мені дуже сильно сподобався. Останнє бажання, The Last Wish. 2.44, let's go. Помітний після смак, бо пригадую, відтворюю. Все годі перестаню купувати мою голову. Тобі достатньо шарму, мені достатньо розуму. Окей. Тримаю її тіло, щоб вивчати анатомію. І мій внутрішній голос ніколи не радить поганого. Вона скаже в тебе, але це не доказано. Окей. Я зловую швидкою, легкою хвилю на радіо. Без підозри на те, що дівчат застосовую магію. Ти воно, ну, охуєно, продовжуй. Наче достатньо, твоїм лісом говорю прямо. Ти виглядаєш і прикую притягу зрання. Не відволікаюсь ні на миці, штовхнувшись губами. Да! Да, я це хотів! Хорош! Ну, блядь, молодець! Це і треба було, блядь.
Бейбі, я з тобою справжній на 99%. Бо один завжди притримую при собі. Глибокі розмови це нагадують. Хочу за тебе взятися, ніби закон за злодія. Ти ніби з подіуму, стискаєш, що її подобається. Поки дурні в дірці надсилають ці вогники. Сфокусований, моє бажання бути в тобі. І в мене чого тут додати цей, а врубіт? Це імеджен афробіт! Імеджен! Афробіт! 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 Ну, ладно, ладно, теж нормально. Теж добре, брат. Ну, ахуєнно, значить, да. Пряма бочка ахуєнно задвилася. Да, ось. Я не знаю, чому тут 93 тисячі стрімів. Чому тут, не найменша, звісно, кількість стрімів, але доволі маленька. При тому, що цей трек насправді має таку їбануту. Можливість просто роз'їбати танцполи, нахуй, клуби, блядь. Бо тут, блядь, пряма бочка. Ну, пряма бочка це в цілому про клуби, да, в будь-якому разі, про якусь таку танцювальну клубну музику. І типу, дюд, як же я радий, що він тут зробив не оце своє стандартне ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а що він просто вставив, блядь, нормально, блядь, нахуй, блядь, нормально, блядь, бочку просто, прямо бочку вставив, все. Більше нічого не треба було вгадувати, хорош. І наскільки ж класна, по-перше, мелодія, і наскільки класно з цією мелодією працює, блядь, сама прямочка. І я реально, от лоу-кі, блядь. Нахуй, hands up, блядь. Це просто, наскільки б я б роз'їбався, якби в другому курсі був афробіт. Ту-ти-ту-ти-ту-ти-ту, блядь, я би просто влетів. Імеджен, тут афробіт. Я чесно, я би просто влетів, а він там був би реально прикольний. Бля. Ну, анімей хорош. Анімей хорош. Пряма бочка — це те, чого я чекав. Я насправді здивований, що Нікол тільки тут її зробив, а не раніше. Фу, блядь. Як же класно, блядь, слухати музику, друзі. Ви не уявляєте, як я кайфую, коли слухаю музику, коли я оглядаю, і коли вона викликає такі емоції, такі, ну це нахуй не забуваємо, блядь. Це не забуваємо. Ха-ха, блядь, хорош. Знову ж таки, блядь, ці всі рядочки, це від нікого, це просто роз'єб, типу. Поки дурні в директі насилають її вогники. Глибокі розмови, це нагадує, тут ахуєнно. І, блін, він тут підключив таку навіть автотюнчика, да, такий підробив трошечки автотюнчик, що ми відчуваємо, що це не він робить, а типу як автотюн, да, там в кінцях особливо рядочку відчувається. Таке, як нібито навколо репер Ніко включився, і це було прикольно. І знову ж таки, я кажу, це дуже класно урізнопарило альбом це. І я, чесно кажучи, я з минулого треку реально забув якось слідкувати за текстом. І от зараз я таки подумав, блядь, треба було слідкувати за текстом. А я його нахуй вже, блядь, вимкнув, і я щось, блядь, трошки позагубився. Давайте зараз по тексту пройдуся. Мені просто ж цікаво, чи буде тут якесь розкриття, чи вони прийдуть до того, що вони розійдуться, чи Ніков зрозуміє, що те, що він там надумав, те, що він свій лабіринт вже розв'язав, да? Що він це зробив неправильно, не спитавши неї. Ну, типу, щось таке. Що, справді, 99% зрозуміло, да? Що ти в будь-якому разі приховуєш якісь таємниці навіть від найдорожчих людей, тому що, ну, складно цим ділитися іноді. Глибокі розмови, і з'яснення без закону за злодія. Окей, тут начебто нічого такого глибокого. Можливо, якби я так бальзам прочитав, да, то, можливо, я би краще зрозумів, що тут відбувається. Тому якось так. Давайте, друзі, тоді останній трек на цьому альбомі, аутро, завершаючий. Шкода, що ця пісня написана не про тебе.
От так от. It's too bad. Ого. Я не їм цукор, вона заміняла солодке. Аж мурашки по шкірі пішли, охуєть. І це не прикро. Бля, метроном. Така солодка. Кожна частина ціла. What the fuck? What the fuck? What that mean? That insane! What the fuck? Шкода, що ця пісня написана не про тебе. Я не їм цукор, вона заміняла солодка. Заміняла. Кожна її частина тіла. 981-10. Я рахую, нам ще 1000 до кінця ночі. Ми все стигнемо, потім свідомості вимкну голову. Вперше бачу тебе голою. Все добре, окрім останнього рядочку. Я не поняв. Можливо, дарма я не читав тексту в бальзамі в сутінках, да? Ладно, сутінки я читав. В бальзамі. І останнє бажання. От мені зараз захотілося аж передивитися, а чи було там якийсь сексуальний опис сексуального, власне кажучи, якогось інтимного, да, інтимних дій цих двох людей. Тому що якщо там не було, бо мені чомусь здається, що останнє бажання... Ох, блядь, це натиснув. Останнє бажання... Можливо, там не просто так оцей клубна пряма бочка. Можливо, це свідчить про те, що він познайомився з іншою дівчиною в клубі, хоча він казав, що клуби йому не притаманні, да? Можливо, можливо, все настільки гарно завернуто, загорнуто, або можливо, я сам собі вигадую, не знаю, але ж ти бачите, перше бачу тебе голою і назва треку, шкода, що ця пісня написана не про тебе. Йоу! Блять, такий кліфхенгер йобнутий. Такий кліфхенгер йобнутий, це пиздець. Знаєте, як нахуй? Я нещодавно дивився аніме, Solo Leveling називається. Та й в цілому, це доволі часто і в серіалах, і в аніме, і в фільмах, да? В кінці залишають оце от незавершене питання, да? Щоб тобі хотілося подивитися наступний сезон, щоб тобі хотілося да, дочекатися його. І тут так само, просто незавершений, це кліфхенгер, типу, оп, перше бачу тебе голе, оп, пісня не про тебе, а про кого? Типу, реально, оце от відчуття незавершеності, відчуття, що, їбать, це тільки починається. Да, це прикольно. Хорош, дуже цікаво, що він вирішив саме отак завершити, да, свій альбом. І я хочу сказати, що це плюс, так погратися з відчуттями цього, блядь, слухачів. Це прикольно. Тому він хорош. Блін, просто, ні, ну хорош. Це реально було цікаво. Ой, це альбом That's Insane. І, знаєте, я
перед тим, як записувати цей запис, кажучи, розпочинати, да? Я думав, блін, наскільки ж люди сміливі ділитися таким в піснях, так ще й неймдропати. Окей, можливо, Соня це нереальне її ім'я, да? Але, типу, неймдропати, і вона, наприклад, ця дівчина знає, що це альбом, і що ті слова про неї. І, типу, їбать. Ну, типу, мені здається, це дуже сильно інтимно, да? Таким іноді сам собою про таке не розмовляєш, а тут, типу, на величезну аудиторію, да, там 100 тисяч слухачів, це тільки на Spotify. Ну, 93 тисячі, ладно. Більше 100 тисяч, да? Це дуже хороший альбом, мені здається. Він багато приніс, скоріш за все, нікому. Ну, ще, до речі, в Ютубі я дивився, там теж дуже багато прослуховувань на треках. Там по 200 тисяч навіть є. І це ті треки, які, ну, не виходили до цього. Блін. Класно. Хороший альбом. Реально дуже хороший альбом. Я проникнувся цим вайбом. Мені було цікаво розбирати тексту складову. Мені було цікаво слухати треки. От, блять, от трек «Останнє бажання» я 100%. Типу, це роз'єб трек. Це роз'єб трек, це перший трек, мабуть, де Ніко використав пряму бочку, як мінімум в цьому альбомі, да? І це звучало охуєнно. Мені здається, треба Нікову якось переходити, насправді, в який такий, можливо, як мінімум більше від нього чути, да? Можливо, афробіт якийсь навіть зробити. Imagine, афробіт. У нас дуже мало в цілому робиться афробітів, я не знаю, мені здається, афробітів, точніше, да? Під афробіт. Мені здається, єдина людина, яку я можу так згадати, хто робить афробіт, це тільки Lost Gift на альбомі, да, у нього на першому і на другому ми чули афробіт. Можливо, ще якісь по типу там усілякі ігреки і так далі теж на афробіт залітають, да, але в цілому у нас дуже мало реперів під афробіт, поп-музики під афробіт, хоча афробіт просто він заполонив зарубіжну, наприклад, да, індустрію музичну. Тому цікаво було б і у нас чути більше афробіта. І от я ж кажу, якщо, блядь, в цьому останньому бажанні ще й афробіт, я би просто тут улетів. Ви б мене не побачили. Я би просто встав, блядь, я би просто нахуй. Я не знаю, що б я зробив, дійсно засуджую, блядь. Ну, бо це було похуєнно. Коротше, класний, дуже класничий альбом. Я просто насправді насолоджуюся цією роботою, бо вона реально охуєнна. Вона реально охуєнна, і Ніков це... Один зі стовбів, один зі слонів, реально, на яких тримається українська музика, бо він робить настільки самобутній, настільки цікавий, настільки мелодійний звук, що просто я навіть не знаю, як це можна ще описати. Давайте, друзі, ми з вами розберемося, які ми треки хочемо додати в плейлист каналу Сало в біт. Точно так солодко. По-перше, ми подивимося, які вже є тут. Нікол. Зупини її кисті, да? Тобто у нас тут 10 треків, мінус 2 – це 8 треків, і ділимо на 2,5. Це 3 треки, типу, да? Тобто точно так солодко додасться, це 100% так солодко додається. Це навіть не обговорюється так солодко. Точно останнє бажання, і от поміж цих треба якось вибрати, да? От я би додав точно, я вирішив. Так солодко. Хто перший? І останнє бажання. Оці три треки, на мою думку. Вони, знаєте, я обирав треки, насправді ж, я насправді не знаю, як я обираю треки, блядь, для плейлиста. Чисто ви мене спитаєте, я вам не скажу. Типу, тут просто все охуєнно, і тут хочеться, блядь, кожен трек додати сюди, да? І допоки її не відніме, класнючий трек. Сутінки, до речі, мені не сподобались, да? Мабуть, це єдиний трек, який я би сказав, що такий собі, да? So-so. Хоча по стрімах 180 тисяч, навіть більше, ніж так солодко. Хоча так солодко – це бенгер пиздець. Бальзам теж дуже класнючий. Шкода, що ця пісня написана не про тебе. Дуже класнюче аутро. Ну, типу, але ж ви розумієте, я ж не можу весь альбом сюди додати, блядь. Тут треба місце молодим звільнити. Я себе голий. Тому якось так, друзі. Але робота insane. Робота insane. Я не знаю, друзі, якщо вам сподобалося відео, звісно, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобачки, друкуйте коментарчики, покликання в описі на плейлист каналу Савобіт, який ви тільки що бачите перед собою, тут багато різної прикольної музички. О, що ще, блядь, вам сказати? Що вам ще сказати? Я вам ще скажу те, що підписуйтесь на цей канал. Я це вже сказав. Ну, ви поняли, да? І, друзі, якщо вам, да, подобається це все робити, і пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.